На часі новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці та чотирьох у Хмельницькому в ніч проти 18 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. В обласному центрі правоохоронці зафіксували дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна ДТП сталася на вулиці Трудовій, травмованих немає. Друга аварія сталася на вулиці Інститутській. 24-річний водій на пішохідному переході збив 19-річну дівчину. Її ушпиталили. В крові водія лікарем-наркологом виявлено 2,25 проміле алкоголю при нормі 0,2. Патрульні зафіксували 50 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 55 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилось 9 дітей. 5 хлопчиків та 4 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 3 кг 950 грамів. Найменша – 2 кг 750 грамів. Допрем'єрний показ української стрічки «Чорний козак» покажуть у Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Про це повідомив продюсер фільму Анатолій Базильчук. За його словами, у Хмельницький – друге місто, де покажуть фільм. Далі стрічку «Чорний козак» представлять у Тернополі, Полтаві та Києві. Вперше фільм «Чорний козак» продемонстрували у Черкасах. Стрічку створювали 10 років. Сценарій до «Чорного козака» писав Владислав Чабанюк у співавторстві з Олександром Лірником. Події фільму відбуваються у 17 столітті. Це історія кохання козацької вдови Ганни та проклятого козака. Хмельницький – друге місто, тому що зараз у Хмельницькому дуже багато військових, а ми збираємо касу фільму, направляємо на реабілітацію воїнів, які постраждали під час бойових дій у зоні АТО. Тому, відповідно, Хмельницький – другий, оскільки хочемо залучити до цього воїнів і показати фільм воїнам. 19 о 19.10 в кінотеатрі імені Шевченка. Це буде попередньо зустріч із творчою групою перед початком сеансу, потім перегляд фільму і потім ще спілкування із режисером на тему побаченого. Допрем'єрний показ фільму «Чорний козак» відбудеться 19 жовтня о 19.00 у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Кубок України з універсального бою серед чоловіків та жінок стартує сьогодні у Хмельницькому. Повідомив заступник керівника обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик. За його словами, заявки на участь подали близько 180 спортсменів з 14 областей України та міста Київ. 17 жовтня о 16 годині змагання проводяться в двох версіях – лайт-версія і класична версія. Попередні заявки на участь у змаганнях подали збірні команди від 14 областей України та міста Києва. Планується близько 180 спортсменів. Андрій Чудик каже, місцеві спортсмени мають найбільші шанси на перемогу. Вони кількісно та якісно переважають іногородніх учасників. В Хмельницькій області універсальний бій розвивається з 2011 року. За цей період у нас вже є в колективі 3 майстри спорту міжнародного класу, це 3 чемпіони Європи. Я в тому числі в 2015 році є чемпіоном Європи з універсального бою. Також на даний момент 21 майстер спорту України в складі збірної команди Хмельницької області. Це всі новини на цю хвилину. Наступний випуск о 8-й годині. Побачимось.